Всім привіт, друзі! З вами канал «Це цікаво» і сьогодні ми вам розповімо про цікаву тварину. Горностай – невеличка тваринка з довгим тілом на коротких ногах, довгою шиєю і трикутною головою, з невеликими округлими вухами. Довжина тіла самця – 17-38 см. Самки приблизно вдвічі менша. Довжина хвоста становить близько 35% від довжини тіла – 6-12 см. Маса тіла від 70 до 260 грамів. Схожий на ласку, але трохи більше її за розмірами. Забарвлення хутра взимку чисто біле, влітку двокольорове, верх тіла буро-рудий, низ жовтувато-білий. Зимове забарвлення характерне для районів, де щонайменше 40 днів на рік лежить сніг. Кінчик хвоста чорний протягом усього року. Географічна мінливість якості зимового хутра, забарвлення літнього хутра та розмірів тіла дозволяє виділяти близько 26 підвидів горностая. Мешкає в арктичній, субарктичній та помірній зонах Євразії та Північної Америки. У Європі він зустрічається від Скандинавії до Піренеїв та Альп, за винятком Албанії, Греції, Болгарії та Туреччини. В Азії його ареал доходить до пустель Середньої Азії, Ірану, Афганістану, Монголії, Північно-Східного Китаю та Північної Японії. У Північній Америці водиться у Канаді, на островах Канадського арктичного архіпелагу, у Гренландії та на півночі США, крім великих рівнин, поширені по всій Україні, крім Криму і приморських районів Запорізької та Донецької областей. Було завезено до Нової Зеландії для контролю над кількістю кроликів. Горностай найбільш численний в лісостепових, тайгових і тундрових районах. Вибір житла залежить від наявності великої кількості основного корму – дрібних гризунів. Як правило, горностай воліє селитися неподалік води, по берегах і заплавах річок і струмків, біля лісових озер, по прибережних луках, чагарниках і очерету. У глибину лісових масивів заходить рідко. Звичайний у перелісках, по стопових ярах та балках. Відкритих просторів уникає, іноді поселяється поблизу людського житла, на полях, у садах та лісопарках, навіть на околицях міст. Веде переважно одиночний територіальний спосіб життя. Кордони індивідуальної ділянки мітяться секретом анальних залоз. Розміри ділянки варіюються від 10 до 20 гектарів. У самців він, як правило, вдвічі більший, ніж у самок, і перетинається з їхніми ділянками. Самці та самки живуть окремо і зустрічаються лише під час шлюбного сезону. У голодні роки, коли мало корму, горностаї залишають свої ділянки та переселяються, часом на значні відстані. Іноді міграції викликає масове розмноження гризунів у сусідніх районах. Активний горностай переважно у сутінкову нічні години, іноді зустрічається і вдень. У виборі притулків, зокрема виводкових, невибагливий. Його можна зустріти в найнесподіваніших місцях. Наприклад, у стогах сіна, купах каменів, у руїнах покинутих будівель чи колодах, складених біля стіни житлового будинку. Займає також дупла дерев. Часто ховається в них під час паводку. Нерідко горностай займає нори та гніздові камери вбитих ним гризунів. Свою виводкову нору самка виставляє шкурками та шерстю вбитих гризунів, рідше сухою травою. Самостійно горностай нір не риє, взимку постійних притулків немає і користується випадковими укриттями – під камінням, корінням дерев, колод. На місце днювання повторно повертається рідко. Горностай добре плаває та лазить, але по суті це спеціалізований наземний хижак. У його раціоні переважають мишеподібні гризуни, але на відміну від самого родича ласки, що харчується дрібними полівками, горностай полює на більших гризунів – водяну полівку, хом'яка, бурундука, пескуху, лемінгів та інших, наздоганяючи їх. Розміри не дозволяють йому проникати в нори дрібніших гризунів. Самки полюють у норах частіше, ніж самці. Другорядне значення в раціоні горностая мають птахи та їх яйця, а також риба та землерийки. Ще рідше, при нестачі основних кормів, горностай поїдає земноводних, ящерок та комах, здатний нападати на тварин більших за себе – глухарів, рябчиків, білих куріпок, зайців і кроликів. У голодні роки їсть навіть відходи чи викрадає у людей запаси м'яса та риби.
При достатку їжі горностай влаштовує запаси, винищуючи більше гризунів, ніж може з'їсти. Здобич вбиває, як ласка, прокушуючи череп у потиличній ділянці. Гризунів горностай вистежує, орієнтуючись на запах, комах – на звук, рибу – з допомогою зору. Горностай – дуже рухлива і спритна тварина. Його рухи швидкі, але дещо метушливі. На полюванні на добу він проходить до 15 кілометрів, взимку в середньому 3 кілометри. По снігу переміщується стрибками до 50 сантиметрів завдовжки, обома задніми лапами відштовхуючись від землі. Він чудово плаває і легко забирається на дерева. Переслідуваний ворогом, часто відсиджується на дереві до того часу, поки небезпека мине. Зазвичай мовчазний, але в збудженому стані голосно цокає, може цвірінкати, шипіти і навіть гавкати. Горностай – полігамна тварина, що розмножується один раз на рік. Статева активність у самців триває 4 місяці – з середини лютого до початку червня. Вагітність у самок з довгою латентною стадією – 8-9 місяців. Ембріони не розвиваються до березня. Усього вона триває 9-10 місяців, тож дитинчата з'являються у квітні, травні наступного року. Кількість дитинчат коливається від 3 до 18, у середньому 4-9. Займається ними лише самка. Новонароджені мають масу 3-4 грами, передовження тіла 32-51 мм. Народжуються сліпими, беззубими, із закритими слуховими проходами та покритими рідкою білою шерстю. На 30-41 день вони прозрівають, а 2-3 місяці за розмірами не відрізняються від дорослих. Наприкінці червня, у липні, вони вже самостійно добувають їжу. Статевої зрілості самки досягають дуже рано, в 2-3 місяці, а самці лише у віці 11-14 місяців. Молоді самки у віці 60-70 днів можуть бути продуктивно покриті дорослими самцями. Унікальний випадок серед савців, що сприяє виживанню виду. Середня тривалість життя горностаї – 1-2 роки, максимальна – 7 років. Плодючість і чисельність горностаїв сильно коливаються, різко підвищуючись у роки розмаїття гризунів і катастрофічно падає за їх зменшення. Горностаї дуже добре приручаються, завдяки своїй гіперактивності будуть радувати вас зранку до вечора. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.